Доброго дня всім! Вітаю на своєму каналі Раїси Волошини «Квіти від Раїси». Зараз почала дуже пишно своє квітування гіпсофіла. Гіпсофіла махрова. Проста гіпсофіла вже перецвітає, а махрова то в самому розпалі квіт свого квітування. Дивіться, які білосніжні хмаринки, такі ажурні, таке мереживо, дуже гарно. Ось тут в мене такий рядочок є, це я черенкувала. Ось з тої сторони це я купляла 3 роки назад, 3 або 4 роки назад купила вже в касетну розсаду. Були маленькі, і ну, вона добре прижилася, добре росте. І з цих кущиків я вже почала собі квітування. Вона гарно черенкується, добре вона приймається, і треба її обновлювати, тому що один кущ, який був вже перший, який я купляла, він в цьому році не вийшов з зими. Один вийшов. Тому рекомендую обновлювати цю гіпсофілку. І треба через 2 рочки десь її начерінковувати. Вона дуже-дуже гарна. Є різні сорта. Є раніше, є пізніше. Я не знаю, як цей сорт називається в мене. В мене тут ще є розова. Є тут також в мене одна раніше квітує, друга пізніше. Кермет в мене вже цвіте. А ось ці корчики ще. Це також черіночка я начерінкувала. В прошлому році я черінкувала, і в цьому ось такі вже корчі наросли. Ось такі корчики вже наросли, гіпсофілки. Да, ось ця пізні 2, вона ж тільки починає, тільки думає розквітати. І ще в мене є один корчик, я його не черінкувала, я його купляла позапрошлому році. Це ось така рожева. Ну, вона трошечки капризніша, ніж біла, тому що вона не дуже наростає, вона дуже гарний корчик дає. Ну, така рожева красунечка. Тоже тільки почала розквітати. Треба її також начерінкувати. Да, ось так виглядають моя гіпсофілка махрова. А зараз я покажу, ще гіпсофіла є в мене проста. Вона вже перецвітає. Вона вже, я її багато вже зрізала, добавляла в букети. Ось дивіться, яка вона гарна. Ну, дуже така білосніжна. Я її прив'язала, тому що корчі вже такі розлогі, крислаті. Дивіться, цей корч дуже великий, дуже гарний. Така красунечка. А ось тут така гіпсофілка проста, не махрова. Вона вже квітує дуже давно. Вона спочатку десь червня, ну не спочатку червня, десь середини червня, мабуть, почала квітувати. Да, тут також вона є різні сорта. Ще трошечки в мене лишилось. Бачите, вона така ніжна. Квіточка вже така не повна. А ось така ніжна квіточка. Да, я вже багато зрізала. Ось така вона гарненька. Такі ніжні. Мереживо таке. Також. Ну, ці сорта вже давно. Це залишилося від моєї свікрухи. Це вона її сіяла сім'ян,
і так розвела дуже багато. І ось лишилася мені в спадщину і в пам'ять про свекруху мою. Да. Тут багато є квіток від неї. Ну, не багато, майже всі. Ну, дуже багато є квіток від Марії Степанівни Волошиної.